сьогоднішню ситуацію, ми бачимо, що хоч з потугами, але держава намагається щось робити краще. Ми бачимо, форма з'являється військових, там забезпечення, якась техніка нова створюється, да? Щось є. Ну, дай Бог, що, щоб скоріше ця війна закінчилася, але цей день настане все одно. А хлопці ті, хто воювали, вони ж прийдуть сюди. Держава зараз зустрічати демобілізованих поки що не готова належним чином, так як вона не була готова бити ворога на сході. Розумієте? І зараз питання стане, прийдуть ці хлопці, почнуть тут, я ж кажу, що дуже багато плану морально-психологічних проблем. Ну, ви самі знаєте, от Олег Леонідович, він в Афганістані служив, це в нього вже не перша, не друга, четверта війна. От. Він знає, що це таке, коли приходять підрозділами цілими. Це зараз у нас в Рівне прийшло 200 з чим-то чоловік демобілізованих. А літом, коли тут в основному спік на літо призов був, зараз прийде 500 чоловік в один чи в два дня. Ви уявіть, що може бути. Тому, звичайно, що треба працювати на упередження. І потім держава теж, ми хочемо підказати цій державі, що треба зробити, розумієте? Як на цих людей вплинути, як їх скоріше взяти під контроль, чи під опіку, чи під нагляд, як це слово назвати, це не важливо, але їх задіяти.